Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білашева. Привіт, банк! Суд визнав незаконною націоналізацію Приватбанку. Що означає це рішення? Ще одне ембарго. Росія заборонила постачати в Україну бензин і нафту. Які будуть наслідки? Комунальні війни. У Черкасах боржникам відключають електрику, а на Одещині підвищують тарифи на воду. Чим відповідають люди? Згадали, Греція зажадала від Німеччини репарації за Другу світову. Що відповіли у Берліні? Приватбанк можуть повернути попередньому власнику. Окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов Ігоря Коломойського проти Кабінету міністрів та Нацбанку. У клопотанні позивач вимагав визнати націоналізацію Приватбанку незаконною. Слухали справу у закритому режимі. Повний текст рішення суд пообіцяв оприлюднити протягом 10 днів. Було понад 16 судових засідань. Під час вказаних судових засідань неодноразово витребувалися від учасників процесу додаткові документи. Це засідання, в якому участь приймають виключно учасники по справі, сторони третьої особи або їхні представники. Вільні слухачі до справи не допускаються. Чому таке відбувається? Таке відбувається в силу відповідного закону, зокрема для збереження певної таємниці. В даному випадку – для збереження банківської таємниці. Саме тому такі клопотання – це є стандартною, я підкреслюю на цьому слові, процедурою. У Мінфіні та Нацбанку вже готують апеляцію на рішення окружного адміністративного суду столиці. Крім того, Нацбанк збирається запропонувати Раді з фінансової стабільності звернутися до РНБО та Кабміну щодо подібних судових практик, які, цитую, шкодять міжнародному іміджу України. В НБУ запевняють, що рішення про визнання Приватбанку найбільшою фінустановою України неплатоспроможним, яке ухвалювалось у 2016 році, було законним, а на необхідності націоналізації наголошували міжнародні партнери України. На підставі аналізу якості активів Приватбанку, результатами цього аналізу і перевірки було зафіксовано від'ємний капітал. Стаття 76 Закону України про банки і банківську діяльність зобов'язує Національний банк приймати рішення про неплатоспроможність в разі, якщо зафіксовано суттєве зниження капіталу банку. Ми впевнені в першу чергу в тому, що і хочемо вірити в те, що судова гілка влади, як і Національний банк, є незалежною від політики і буде аналізувати наші аргументи. Рішення суду про незаконність націоналізації Приватбанку загрожує Україні багатомільярдними збитками і, можливо, навіть дефолтом. Про це заявив президент Петро Порошенко у своєму відеозверненні. Про що ще сьогодні говорив глава держави, ви зможете подивитися наприкінці нашого випуску. Держава влила у Приватбанк 155 мільярдів гривень, щоб утримати фінустанову і забезпечити її стабільну роботу. Тож ці гроші, як і кошти вкладників, необхідно зберегти. Так прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прокоментував вирок суду про незаконність націоналізації Приватбанку. Очільник уряду додав, що повністю підтримує рішення Мінфіну та Нацбанку оскаржити судовий вердикт. Відповідну заяву вже зробив Національний банк і Міністерство фінансів. Я підтримую їхню позицію про те, що, по-перше, це рішення не вступило в законну силу. По-друге, воно має бути оскаржено відповідно до процедур. Держава докапіталізувала цей банк на 155 мільярдів гривень. Тобто, фактично, він знаходиться зараз в дуже доброму стані. І, беззаперечно, мене цікавить доля цих грошей, вони мають бути захищені, збережені для держави і мають бути збережені кошти всіх вкладників, що, в принципі, я вважаю абсолютно є можливим. А все інше юристи з'ясують в рамках судової системи. На рішення суду про незаконність націоналізації Приватбанку відреагували і в команді Володимира Зеленського. Про це повідомили на офіційній сторінці у Фейсбуці. Зокрема, назвали такий вирок провалом судової реформи. Вимовляв, замість того, щоб відстоювати державні інтереси, Національний банк програє суди по Приватбанку.
Голова уряду сьогодні перевірив, як у Маріуполі реалізують проєкт із відновлення водопостачання, який започаткували спільно із урядом Франції. Також Гройсман відвідав модернізовану дитячу поліклініку та школу, яку очолює наймолодший в Україні директор. Уряд працює в нормальному режимі. Я думаю, що це ви запитали з огляду на президентську кампанію. Наше завдання уряду – забезпечити стабільність і до проведення виборів, і під час проведення виборів, і після проведення виборів. Оцим ми і займаємося. Багато дуже роботи. Завдання в тому, щоб займатися економікою і багатьма іншими питаннями, які стосуються якості життя українських громадян. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Попри оголошене великоднє перемир'я, бойовики 4 рази відкривали вогонь по наших позиціях, застосували заборонені калібри. Докладніше про ситуацію на Донбасі розкаже Ірина Баглай. Ранок бійці полку «Азов» зустріли під канонаду. Замість будильнику пролунали вибухи. Бойовики застосували весь арсенал піхотного озброєння. Міномети, СПГ та гранатомети. Просипаєшся від прильоту. Причому такого нормального калібру, там 80-ї полетіли, 83-ї точніше. Зовсім поряд вибухнуло щонайменше 5 ворожих мін. За ними з промзони околиці Горлівки запрацювали гранатомети бойовиків. Вони стрілково потім стріляють. Спочатку гранатомети йдуть, міномети, потім стрілковка. До сьогодні, кажуть наші солдати, найманці навіть стріляли зрідка. Було тихо. Не дуже часто, останнім часом. І не встигла облетіти лінію фронту звістка про великоднє перемир'я, оголошене президентом, як бойовики порушили його. Для чого? Нашим бійцям мета противника очевидна. Звичайно, це провокація. Хочуть побачити, яке озброєння знаходиться на ВОПі. Реагувати на провокації, пояснюють армійці, немає сенсу. До того ж, мінометний вогонь російські найманці ведуть з окупованого міста. Тож навіть якщо відстань дозволяє, наші оборонці не зможуть відкрити вогонь у відповідь. Там є мирні мешканці, які так скажучи, недовольні тим, що ті приїжджають, виставляють міномети, працюють та уїжджають потім. Ось ці капітальні бетонні будівлі на висоті і є фортеця окупантів. Мирних мешканців вони витіснили із хутора поблизу. Наші інформації знаходиться ворожа техніка, починаючи від БМП-1 та закінчуючи танками Т-72 російського виробництва. За будинками в основному бліндажі, споруди, які щоб не дістали артилерія, щоб не дістала. А от наближатися до наших позицій бойовики не ризикують. Азовці кілька разів продемонстрували, як влучно вони відбивають такі атаки. Тоді супротивник підключає снайперів. Коли ми починаємо відповідати, буває, працює снайпер. Або ПТРД працює, протитанкове ружьє, або снайпер 14,5 калібром. Що така пуля робить? Ну, бронебойна, вона розриває. Якщо попадає в людину, не може його просто розривати. Шансів вижити буде практично мало. Стріляють. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко з Донецької області. Подробиці телеканал Інтер. Росія заборонила експорт нафти та нафтопродуктів в Україну. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дмитро Медведєв. За його словами, із 1 червня Москва постачатиме Києву вугілля, нафту та нафтопродукти лише за окремими дозволами. Медведєв також повідомив про розширення заборонених списків на ввезення до Федерації низки українських товарів. Чорну мітку отримали труби, а також папір, картон, одяг, взуття і пакувальні матеріали. Вочевидь, це не буде повною забороною, а лише ліцензуванням, тому деякі українські гравці будуть імпортувати газ. Відбудеться переорієнтація імпорту, наприклад, диспалова частина буде з Білорусі, частина буде з Європи, можливо, зросте українське виробництво, скраплений автомобільний газ, можливо, з Казахстану, теж з Європи. Український уряд вирішив повернути так звану 13-ту пенсію. З цього приводу у парламентському комітеті соцполітики скликали позачергову нараду, де рішення влади категорично не підтримали. Мовляв, замість того, аби забезпечити людей похилого віку повноцінними пенсіями, чиновники фактично повертають їх на півстоліття назад і пропонують чергову подачку. Мені достеменно відомо, що це була ідея міністра соціальної політики Реви. Примітивнішої подачки, яку можна було так некреативно
безпрецедентно вигадати, коли вже криза реально жанру, коли вже просто нічого із-за хаосу і психозу політичного не приходить в голову, вигадати не можна було. Дайте людям, будь ласка, нормальних 12 пенсій. Перерахуйте прожитковий мінімум, перерахуйте мінімальну заробітну плату, потім мінімальну пенсію. Ми обращаємося з тим, щоб відправити правительство Гройсмана в відставку. Це перше. Одна з ключових причин такого рішення – це доведення до банкротства Пенсійного фонду України. При цьому не індексує 3 роки пенсії, не виплачує, не виконує рішення судів. Комітет вместе з опозиційною платформою «За життя» ми наработали пакет законопроєктів, пакет рішень, дій, того, що потрібно зараз срочно применити і зробити. Президент має вплинути на зниження тарифів на газ для населення. У цьому упевнений голова політради опозиційної платформи «За життя». Глава государства может поставить вопрос ребром перед правительством о том, чтобы они как минимум, если на сегодняшний день не хотят снижать стоимость газа, то остановили бы его рост. А вы знаете, что то, что сегодня обсуждается и дискутируется, оно ведет к тому, что с 1 мая текущего года в соответствии с требованием МВФ и, соответственно, принятым на основании этого требования постановлением Кабинета министров Гройсмана 867, цена должна повыситься на газ до 9850 гривен с 1 мая, а с 1 января до 12314 гривен. И вот сегодня идет дискуссия между умными и не совсем относительно вот того, что сделать. Так вот, президент Порошенко, если он хочет, а он должен это хотеть, потому что это в интересах наших граждан, должен поставить перед Кабмином вопрос о том, что такого повышения быть не должно. Досить платити за повітря. Українські газовики впевнені, що споживачі мають розраховуватись не за об'єми блакитного палива, а за спожиту енергію. Чи готові учасники ринку до змін, розбирався Олександр Васильченко. Щоб не платити за повітря, треба ретельно розбиратися, який саме газ постачається і його ефективність, пояснює Леся Поліщук, мешканка Вишневого, що під Києвом. Дівчина показує свою платіжку, де все розписано до найменших деталей. Приходять ось такі платіжки, які вказують якість нашого газу. А саме показано маршрут його транспортування, використання кіловат за годину, гігакалорій та мегаджоулів. Також ми бачимо, на що використовувалися наші кошти і за що ми будемо платити. І перехід на енергоодиниці вказує нам на даний час, що ми платимо за використану енергію, а не за куби газу. Практика обліку блакитного палива в енергетичних одиницях в Європі існує вже кілька десятиліть, розповідає міжнародний експерт з енергетичних питань Станіслав Казда. Як приклад, наводить власний досвід. Я вдома в квартирі в Празі використовую коефіцієнт приведення к стандартним условиям 0,98. Значит, мне начисляют только за 98% газа, который посчитал счетчик. Потому что у меня счетчик стоит в квартире, где средняя температура 22 градуса. Если у меня дача, где счетчик стоит на улице, то я наоборот воспользуюсь коэффициентом 1,04. Потому что разница от того, что на улице средняя температура около 4 градусов, где-то 4% в общем объеме потребления. Такий облік, пояснює Казда, допомагає кінцевому споживачу порівняти вартість та теплотворну здатність різних енергоресурсів і визначити для себе економічно вигідніший. Человек очень просто может сравнить стоимость одного киловатт-часа или гигаджаула или другой энергетической единицы между электричеством, газом, деревьям, например. Если у меня вот пелетка, я могу сразу понимать, сколько мне денег потратить на один гигаджаул с пелеткой, с угля. И вот это один из самых важных моментов, почему внедрялась по Европе проблематика учета газа в энергоединицах. Второй момент – это вопрос энергоэффективности. Потому что сегодня в Украине нельзя простым образом посчитать, сколько денег я сэкономлю, если сделаю какой-то энергоэффективный подход. В Україні ж досі нічого не порівнюють, а отже і не знають, куди і на що йдуть гроші споживачів. Газовики провели власне дослідження, порівнявши кількість і енергетичну ефективність блакитного палива по всій країні. Виявили, що, наприклад, в Сумах споживачі від одного кубометру газу отримують більше тепла, ніж мешканці Івано-Франківська, але сплачують за спожитий газ однакову суму. Качество газу по всій країні
разное. Соответственно, мы тоже, каждый из нас, гражданин Украины, платит, скажем так, существует некая уравниловка. Да? Мы тоже против этого. Мы считаем, что каждый должен оплачивать то, что он потребил. Поэтому мы уже достаточно давно в квитанциях информационно указываем потребленное количество газа не только в метрах кубических, но и в киловаттах. Нині умовна вартість кіловат за годину енергії, утвореної з газу, складає 80 копійок. Приміром, ціна електроенергії – мінімум 95 копійок. Учасники ринку вже заявили про свою готовність перейти на європейський стандарт обліку. Єдине, що залишається зробити, це залишається НКРЕКП утвердити стоїмость тарифу на розподілення не в метрах кубічних, а в киловаттах в час, как это электроэнергия, и кабинету министров установить цену газа для населения тоже не за метр кубический, а за киловатт в час. Учасники ринку запевнили, для переходу на новий облік не потрібні додаткові фінансові вливання. Олександр Васильченко, Юрій Романюк. Подробиці, телеканал «Інтер». 40% українців після виборів чекають на зниження тарифів на газ. Такі дані соцопитувань наводить Олег Ляшко. Крім того, лідер радикалів запевняє, що борг населення вже складає 70 мільярдів гривень, що є критичним. Також політик продовжує вимагати відсторонення від посади голови «Нафтогазу» Андрія Коболєва та повернення ним до держбюджету 45 мільйонів євро премій. Заборгованість по комуналці зросла до 70 мільярдів гривень. За рік, у лютому 2018 – 40 мільярдів, у лютому 2019 – 70 мільярдів. Це показує, що ті ціни на газ ніхто платити не може. Вони несправедливі, вони не ринкові і вони не чесні. Ціна на газ повинна бути знижена мінімум на 20%. А Коболєва, крім того, що відправити у відставку, нехай верне 1,5 мільярди гривень премії, так званої премії, яку вони собі виплатили, пограбувавши людей. У Черкасах почалися масові відключення від електрики боржників. Їх у місті 8 тисяч. Скільки заборгували, розкаже Станіслав Кухарчук. Ми тільки що на відключенні нам угрожали, пофотографували, там чуть не виділи з під'їзду. Ми що змогли, відключили. Ось так із скандалами і навіть бійками бригади обленерго відключають боржників. Аби вгамувати цього чоловіка, контролер Любов Литвиненко навіть викликала свого керівника. Борг невеликий, всього 650 гривень, але тягнеться ще з минулого року. Боржник пояснює, не платив, бо з 1 січня платіжки за електроенергію почали надходити з енергозбуту, а не з черкаського РЕМ. Каже, думав, що й борги списали. Вам було неодноразово віслано попередження. Наші, да, є підписано. Ваша жінка підписувала попередження. Тут ваш стоїть адрес, стоїть ваша дата заборгованості. Я не просто так вийшла, прийшла погуляти до вас у квартиру. Тепер чоловікові доведеться і борг погасити, і за під'єднання заплатити щонайменше 350 гривень. Такі методи боротьби з боржниками енергетики застосовують після розподілу ринку. З початку року обленерго обслуговує мережі, а новостворений енергозбут продає електроенергію. Щодня енергозбут подає в обленерго оновлені списки боржників. І їх безжалісно відключають. На погашення заборгованості енергетики дають 10 днів. Якщо проплату в енергозбуті не зафіксували, світло відріжуть без попередження. Цій родині пощастило. На момент відімкнення люди були вдома. Аварійну бригаду зустріли вороже. Дорогу автокрану перегородили машиною. Бачиш, що робиться? Оплачено. У людей всі счета оплачені. Все проплачено, чеки показані. Вони не можуть розібратися між організаціями, хто де, і відключають людям. Жінка показує чеки і переконує, ще 5 квітня погасили заборгованість. Після тривалої суперечки будинок енергетики не відключили, але попросили розібратися з плутаниною. Директор черкаського РЕМ каже, таких ситуацій безліч. Але на компроміси з боржниками вони майже не йдуть. Енергетикам жителі завинили понад 12 мільйонів гривень. Ми звертаємося до споживачів із попередженням на оплату боргу. Якщо споживач нас не чує, ми тоді вже відключаємо. Зараз обленерго відключає боржників, які мешкають у квартирах та приватних будинках. Далі візьмуться і за організації. У списках затятих неплатників опинились навіть комунальні підприємства, що утримують будинки. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Черкаси.
Масштабний протест на Одещині. Жителі Білгород-Дністровського виступили проти місцевої влади. Чого вимагають, знає Андрій Анастасов. Ось таким відео жителі Білгород-Дністровського вже кілька років діляться у соцмережах. По-перше, воду комунальники подають за графіком. По-друге, доволі часто з кранів тече брудна та смердюча рідина. Що це таке? Як це назвати, я навіть не знаю. І за це я повинен платити. Платити за воду містяни відтепер мають 35 гривень за куб замість 25, як раніше. Так вирішив виконком. Обурені люди влаштували мітинг біля мерії, а потім прийшли на сесію міськради. Вимагали скасувати підвищення тарифу. У нас не та вода, за яку ми платимо. Це технічна вода. Її невозможно пити. Що в гарячій воді, що в холодній воді. Черві і осадки. Плюс вода така вонюча, що в квартирі не можна знаходитися. О чому ви говорите? У мерії роз'яснюють, майже на 50% подорожчала електроенергія, яка закладена у тариф. Крім того, потрібно збільшити зарплату працівникам водоканалу. Мовляв, іншого виходу, як підвищувати розцінки, немає. Якщо ми розглядаємо вопрос пониження тарифу, це грозить потері бюджету порядка 9 мільйонів гривень до кінця року, які ми повинні будемо компенсувати. Ми закроємо об'єкти, які сьогодні у нас в роботі. Протестувальників підтримала опозиційна платформа «За життя». Її депутати і внесли до порядку денного питання про скасування тарифу. Опозиціонери вважають, через корупцію у комунальному господарстві водоканал нарощує борги. А розплачуватися за це влада пропонує простим громадянам. Поставте на голосування вопрос, отмініть ці тарифи. Є чіткі требування громади. Отменить тарифы, провести независимый аудит, разработать программу и направить все бюджетные ресурсы на реализацию проблем водоканала в городе. Это самая большая проблема. Вот наши требования очень простые. А вы нам рассказываете про политику здесь. Если вы сейчас не снимете этот тариф, вы спровоцируете ситуацию, когда люди его вообще платить не будут. И ваши 19 миллионов долга превратятся в 119. І тоді буде повний колапс. Проте більшість депутатів не підтримали цей проект рішення і залишили скандальний тариф. Жителі Білгород-Дністровського розчаровані. Опозиціонери ж продовжуватимуть боротьбу. Ми розраховували на те, що все-таки мер і частина депутатського корпусу услышать людей. Ну, ви розумієте, лічні інтереси тут оказались вище інтересів громади, тому ми звернемося в суд і будемо шукати свою правду в суді. Колективний позов проти рішення міської влади подадуть у понеділок. Окрім того, раніше депутати звернулися до поліції, прокуратури та Нацкомісії з регулювання комунальних послуг з проханням перевірити законність підвищення тарифів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Попри рішення суду про протиправність дій слідчих, ДФС не поспішає повертати майно компанії «Арсенал страхування». Об'єкти та документацію страховиків фіскальна служба вилучила ще у березні. Детальніше розкаже Даніл Снісер. Безстрокова акція протесту під стінами Державної фіскальної служби. День п'ятий. Представники більше 10 громадських організацій пікетують ДФС з вимогою виконати судові рішення. За ухвалою Шевченківського райсуду держорган зобов'язаний повернути майно, яке належить страховій компанії «Арсенал страхування». Суд встановив, що слідчий ДФС незаконно вилучив майно компанії. Народ возмущен діями фіскальної служби, її роботи. Останнє терпіння, остання капля, ось це от обыск «Арсенал страхування», де людей держали в заложниках 34 часа. Активісти переконують, працівники ДФС спочатку завели сфабриковану кримінальну справу проти страховиків. Кілька разів намагалися у столичних судах отримати дозвіл на проведення обшуків у страховій компанії. Втім, марно. Згодом слідчі ДФС свого все ж домоглися через кишенькових суддів Харківської області. Вимоги, вони зумовлені перш за все незаконним утриманням майна, яке вилучено під час обшуку 21 та 22 березня. Так як на сьогоднішній день вже є ухвали слідчого судді Шевченківського районного суду про визнання бездіяльності слідчих незаконною, а також повернення того майна. Майно на сьогоднішній день не повернуто. Активісти намагалися потрапити на прийом до керівництва ДФС, аби з'ясувати, чому Офіс великих платників податків не виконує рішення суду, незаконно тисне на бізнес та незаконно проводить розслідування щодо компанії «Арсенал страхування». А також чому за
зазначені очевидні порушення досі залишаються поза увагою та відповідним реагуванням з боку керівництва ДФС. Та верхівка ДФС вперто уникає будь-якого контакту з громадськістю. На територію установи активістів не пускають. Підтримати страховиків приїхав Сергій Каплін. Нардеп наполягає на особистій зустрічі з керівництвом служби. Зрештою, нардепу вдалося потрапити на розмову тет-а-тет до першого заступника голови ДФС Білана Сергія Васильовича. Держслужбовець погодився виконати вимоги страховиків та зобов'язався провести об'єктивне службове розслідування у ДФС і проходження поліграфа усіх причетних до незаконних дій у справі «Арсенал страхування». На мою вимогу, сьогодні буде почато службове розслідування і буде проведено ретельний аналіз, в тому числі використовуючи детектор брехні, поліграф всіх причетних до цього розслідування. Ми продовжимо дуже уважно стежити за перебігом діяльності ДФС у цьому конкретному випадку. Документи з усіх компаній, які начебто фігурують у справі «Арсенала», і де начебто є відповідні порушення, будуть відповідно до рішень суду повернуті. Це відбудеться буквально завтра. Вообще, этот вопрос бы мог решиться в первый же день. Но первый заместитель начальника фискальной службы, Билан Сергей Васильевич, как бы и услышал, и как бы не услышал нас. Мог бы уже в первый день дать поручение своим подчиненным, чтобы выполнили решение суда. Тим часом незаконними діями фіскалів продовжують займатися у Державному бюро розслідувань за відкритим детективами кримінальним провадженням. За виконанням рішення суду фіскалами слідкуватимуть і наші журналісти. Даніл Снісер, Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал «Інтер». Четвертий день масштабних протестів у Лондоні. Поліція арештувала майже 500 учасників. Кліматичні активісти блокують площі та мости, перешкоджають руху транспорту. Світлана Чернецька стежить за подіями у британській столиці. Арешт за арештом, за руки і ноги поліцейські виносять активістів. Ті не пручаються. Кожен із учасників протесту знає, що може опинитися за ґратами. Адже за наказом Скотланд-Ярду для цієї кліматичної акції виділили лише одне єдине місце. Тож блокування площ і мостів закінчується масовими затриманнями. Я одна з тих, кого заарештували учора. Напередодні я прослухала інструктаж, як протестувати без насилля і що робити, коли тебе забирає поліція. Мені розповіли усі юридичні нюанси. І дійсно, більшість затриманих, як і Кітті, вже повернулися на вулиці. Їм не висунули жодних звинувачень. Наразі лише троє осіб постали перед судом. Усі вони приклеїли свої руки до одного із лондонських потягів і зупинили таким чином рух на цілій гілці. Ми геть не хочемо створювати незручності чи заподіяти комусь якусь шкоду, але нам не залишилося нічого іншого. Ми вже спробували усі можливі варіанти, писали депутатам, голосували за петиції, зв'язувалися з організаціями. Нічого не діяло. Викиди в атмосферу лише збільшуються, тож ми змушені будь-що домогтися уваги. Мені дуже шкода. Втім, у суді троє затриманих протестувальників заявили, що не визнають себе винними у перешкоджанні руху поїздів. Наступне засідання відбудеться за місяць, активістів залишили за ґратами. За 4 дні протестів щонайменше 500 000 людей постраждали від затримок транспорту. Я не протестую разом з ними, але мені це дуже цікаво. Я вважаю, дуже добре вести дискусію на таку важливу тему. Вибачте, але ви знаєте, це відкрило вам очі. Ні, нічого не відкрило мені очі, це лише викликає незручності. Але ж ви почали про це говорити, про клімат. Ні, можливо, ви вірите, що завдаючи людям незручності, їх можна переконати у чомусь, але це треба робити інакше. Йдіть на протести біля китайського посольства, адже Китай є причиною 29% усіх викидів у світі. Акції продовжуватимуться й далі, і стануть ще масштабнішими, запевняють протестувальники. Проте й Скотланд-Ярд теж демонструє свою силу. Цими днями на вулицях сотні поліцейських. Але й активістів не меншає. На мосту Ватерло вони організували міні-поселення із власним садом, музичними майданчиками, місцем для занять йогою та скейтбордингом. Наразі у Лондоні 5 осередків протесту «Повстання проти вимирання». Один із них тут, навпроти Бігбену, на парламентській площі. Головні вимоги активістів до влади – це визнати, що у людства залишилося 12 років на те, щоб вплинути на кліматичні зміни, а також зменшити викиди вуглецю до нуля. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».
На Рівненщині триває церковне протистояння. У селі Яполоть єдину святиню на початку квітня перереєстрували на користь ПЦУ, а сьогодні її брали штурмом. Як усе було, про це у нашому матеріалі. Свято-Георгіївський храм у селі Яполоч, що на Рівненщині, став місцем протистояння між релігійними громадами. Замість молитов – сварки і штовханина. Словесні перепалки переходять у бійку. Я стояла, знімала все те, що відбувається. Мене вибили телефон і вийшло, що вдарили. Ось. Спочатку відпихнули, а потім вибили телефон. Далі прихильники ПЦУ принесли лом, зламали двері і зайшли до храму. Наш храм налетіли другим разом ломом, одорвали замки і вбігли в наш храм. Ми прийшли, щоб відстояти свій храм. Люди, які силоміць увійшли до храму, запевняють, усе законно. Мовляв, рішення зборів про перехід до ПЦУ оформлене юридично. З 2 квітня нас офіційно в єдиному реєстрі України, в єдиному реєстрі село Яполоть, Свято-Георгіївський храм підлягає Православній церкві України. Чому ламати треба було? Із-за того, що священник попередній ключів не віддав. Настоятель храму каже, релігійна громада УПЦ теж провела збори. На них майже одноголосно прихожани вирішили лишитися в Українській православній церкві. Але влада їх не чує, кажуть священники УПЦ. Тож зміну підпорядкування своїх храмів вважають незаконною. Дивним способом на сьогоднішній день в них вже є зареєстрірований в тому числі і витяг на правовласності храму, на правовласності церковного майна, не вдивляючись на те, що у нас, починаючи з 2006 року, є свідоцтво про правовласності храму релігійної громади. І сьогодні день вони не скасовані, судом не відмінені, а являються чинними і дійсними. Релігійна громада Свято-Георгіївського храму у Яполоті має намір йти до суду. А поки, кажуть, служби проводитимуть поблизу святині. Я просив, щоб не то, що повісити, опечатати храм. Опечатати храм, щоб було законно все було. Суд рішить, так якби, хто правий в цій ситуації. І ми ж не проти там, щоб воно все мирним шляхом рішилося все. Мирно через суд права прихожан УПЦ мають намір відстоювати і юристи. Вони вже підготували звернення до поліції з приводу рейдерського захоплення храму. Ми володіємо фактами, що супроводжував і фактично керував рейдерським захопленням приміщення храму релігійної громади села Яполоть Української православної церкви сам особисто голова райдержадміністрації Костопільського району. Це вже факт беззаперечний, що держава однобоко займається тиском на релігійні громади Української православної церкви. Цей храм УПЦ у Яполоті став четвертою церквою, яку відкрили ломом у Костопільському районі під час Великого посту. Загалом із 25 храмів у цьому районі Рівненщини встигли перереєструвати вже 8 святинь. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Кадровий скандал у команді Трампа. Преса повідомляє, що міністр енергетики США готується піти у відставку і передає справи. Одночасно дочка президента Іванка зізналася ЗМІ, що батько пропонував їй посісти одну із найвищих посад у сфері світових фінансів. Дмитро Анопченко знає всі деталі. Колишній губернатор Техасу Рік Перрі керує американською енергетикою вже більше 2 років. Він має дуже широкі повноваження, і в коридорах влади чиновника вважали незмінним членом команди Трампа, який не лише до кінця першого президентського терміну, але і другого, якщо він буде, у своєму кріслі протримається. І раптом чутки про відставку. Авторитетне агентство Bloomberg із посиланням на джерела в оточенні міністра повідомляє, начебто Перрі вже почав передавати справи заступнику. Звісно, може ще й передумати, але поки що налаштоване серйозно. І причина теж відома – образа. Начебто Трамп, не спитавши, спробував перекинути його на іншу посаду. І чиновник рознервувався і в серцях сказав помічникам, більше ніколи не хоче працювати із Дональдом Трампом. За даними Bloomberg, глава держави хотів призначити Перрі міністром внутрішньої безпеки, закривши вакансію у відомстві, яке зобов'язав боротися із нелегальними мігрантами, причому вибору не давав. І те, що із ним в команді не рахуються, вважають пішаком, якого можна в будь-який момент пересунути, так розлютило чиновника, що він вирішив взагалі піти.
І хоча в самому міністерстві цю інформацію швиденько спростували, зробивши це за прикладом Трампа у Твіттері і заявивши, мовляв, Пері щасливий служити Трампу, люди, обізнані з ситуацією, називають це лише спробою піарників загасити гучний скандал, про який не мала дізнатися преса. Масло у вогонь підлила ще одна кадрова новина. Начебто президент Америки в той самий час, коли він своє найближче оточення не дуже-то і цінує, улюбленій дочці пропонував очолити Всесвітній банк. Чутки про це ширилися вже давно, але зараз Іванка вперше особисто підтвердила агентство Associated Press. Мовляв, батько запитував, чи цікавить її ця посада. Але вона відмовилася. Вважала за краще залишитися просто радником свого батька. І, як називає її преса, першою донькою Америки. Це зізнання викликало шквал критики. Так, у Іванки є диплом бакалавра економіки, але у банківській сфері вона жодного дня не працювала. І, як неофіційно говорили у самому банку, з високою посадою просто не впоралася б. Все це зайвий раз підтверджує, навіть якщо ти працюєш у тій будівлі, але твоє прізвище не Трамп, то президент Сполучених Штатів тебе не дуже цінуватиме. Але рядок у біографії – робота в адміністрації президента. Потім відкриває багато дверей, і тому, на заміну тим, хто, можливо, піде, завжди знайдуться охочі. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Мільярди євро від Німеччини вимагають греки як репарації за злочини нацистів під час Другої світової війни. Чи готові німці платити, розкаже Тетяна Логунова. Перше про плани виставити німцям рахунок на сотні мільярдів грецький прем'єр Алексіс Ципрас повідомив ще 4 роки тому під час своєї парламентської кампанії. Потім тема якось зникла з порядку денного, і ось напередодні чергових виборів, що відбудуться восени, про неї згадали знову. Парламент Греції ухвалив резолюцію, в якій доручив уряду домагатися від Німеччини репарацій. Суму ще кілька років тому підрахувала спеціальна комісія – 290 мільярдів. Ця вимога – наш історичний і моральний обов'язок. Ми вважаємо, для того, щоб побудувати краще майбутнє, необхідно закрити усі відкриті справи з минулого. Німеччина теж повинна це зрозуміти і зробити так само. Прем'єра підтримала й опозиція. Базою, на основі якої Греція повинна вибудувати свою вимогу, має бути так званий окупаційний кредит. Саме цей момент, не закритий юридично, і може бути реалізованим політично. Кредит, про який згадав лідер опозиції, це величезна позика. Її Національний банк Греції видав нацистській Німеччині під час Другої світової під тиском окупаційної влади. Крім позики, до суми репарацій греки зарахували збитки, завдані інфраструктурі країни і матеріальні компенсації людям, що постраждали від злочинів нацистів. Коли і як саме Греція офіційно підніме питання репарацій, поки невідомо. Втім, в офіційному Берліні вже заявили, претензії безпідставні. Мовляв, німці вже виплатили всі репарації, вважають це питання врегульованим і остаточно закритим. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Кого визнали найвпливовішими людьми у світі, хто спиляв найкрасивіше дерево у Литві та де можна помилуватися синім лісом? Про це та інше у нашому огляді. У канадському місті Босвіль прорвало льодову дамбу. З берегів вийшла місцева річка. Усе місто буквально опинилося під водою. Вулицями плавають снігові кучугури, течія руйнує подвір'я. Щонайменше 230 будинків підтоплені. Люди рятуються на мостах і дахах. На їхню евакуацію спорядили кілька загонів рятувальників. Надувними шлюпками вони доправляють людей до тимчасових прихистків. У литовському місті Шедува двоє вандалів на підпитку спиляли найкрасивіше дерево країни. Містяни щороку прикрашали його до Великодня саморобними писанками. Абрикосове дерево навіть потрапило у книгу рекордів за найбільшу кількість прикрас. А традицію прикрашати його до свята з'явилася ще 9 років тому. Поліція одразу ж затримала правопорушників. Свій вчинок чоловіки пояснити не змогли. Журнал «Тайм» опублікував традиційний рейтинг 100 найвпливовіших людей світу. Список містить кілька категорій осіб – новатори, лідери, ікони, артисти і титани. Категорію «Лідери» очолила спікер Палати представників Конгресу США, демократка Ненсі Пелосі. Крім неї у переліку Дональд Трамп та спецпрокурор США Роберт Мюллер, який розслідував російське втручання в американські президентські вибори. Головною іконою стала співачка Тейлор Свіфт. Найвпливовішим артистом назвали актора Двейна Скелю Джонсона, а категорію титанів очолив єгипетський футболіст Мохамед Салах.
У бразильському Сан-Паулу правоохоронець рятував немовля, яке задихалося. Героїчні дії чоловіка потрапили на камери відеоспостереження поліцейської дільниці. Коли охоплені панікою батьки прибігли по допомогу, дитина вже не дихала. Офіцер кинувся робити малюкові штучне дихання. Щойно у дитини з'явилися перші ознаки життя, її одразу ж доправили до лікарні. Зараз стан малюка нормалізувався. Медики обіцяють невдовзі його виписати. Останки дитинчата тиранозавра пішли з молотка на онлайн-аукціоні eBay за 3 мільйони доларів. Їхній приблизний вік – 68 мільйонів років. Уполював дорогоцінні скам'янілості палеонтолог Алан Дітріх у 2014 році у США. Тоді передав знахідку Музею природничої історії Канзаського університету. Нещодавно забрав її та вирішив виставити на аукціон. Факт продажу обурив наукову спільноту. Там заявили, Дітріх мав надати кістки вченим для дослідження, а вже потім продавати їх. Помилуватися синім лісом можуть жителі Бельгії. В одному з парків поблизу столиці розквітли дзвіночки. Це квіти темно-синього або фіолетового кольору. Яскравий килим простягається на 300 гектарів. Дзвіночки цвітуть лише декілька тижнів, після чого їхні полюстки опадають. Відвідувачів тут щороку більше, а садівники просять ходити спеціально відведеними стежками, оскільки витоптані квіти вже не виростуть. До святкування католицького Великодня готуються у Парагваї. Там на одному з пляжів скульптори зліпили з піску монументи на великодню тематику. Це писанки та фігури святих. Загалом 14 скульпторів з усього світу представили свої витвори. Їх виготовляли впродовж декількох днів. Відвідати виставку «Просто неба» можуть усі охочі. Це всі новини на сьогодні, а просто зараз дивіться звернення президента України. Дорогі українці, звертаюся до вас як президент напередодні дуже важливої події, яка станеться 21 квітня. Ми разом пройшли непростий шлях. І насамперед згадаю про те, що не вийшло, і чим я сам незадоволений. І за що щиро ще раз прошу пробачення. Найбільше болить те, що не вдалося завершити війну. Бо ключ від миру не в наших руках. І прикро, що мільйони людей живуть у бідності, і ми ще не подолали наслідків кризи, яку спричинила російська агресія. Ми недостатньо просунулися в боротьбі з корупцією. Але політика – це мистецтво можливого. І якщо навіть вірити в те, що президент може все, то він не може все одразу. А не помиляється лише той, хто нічого не робить. І я особисто припустився багатьох тактичних прорахунків, але впевнений, що не схибив в питаннях державницької стратегії. І наші головні здобутки – армія, угода про асоціацію з Євросоюзом, безвіз і міжнародна коаліція на підтримку України, і режим санкцій, який послаблює Росію і стримує її агресію, Томос, децентралізація. І за все це я хотів би подякувати саме вам. Бо нічого з того не зміг би зробити, якби мене не надихала ваша підтримка. За 5 років Путін не досяг жодної своєї стратегічної цілі щодо України. Намагався атакувати нас з фронту і підірвати з тилу. Нічого в нього не вийшло. Він прагне реваншу. Він не відмовився від планів знищити Україну, позбавити нас незалежності і розмити нашу національну ідентичність. Перше, що він ставить собі за мету – негайно зупинити наш рух до Євросоюзу та НАТО як системи колективної безпеки. Вона Росії не по зубах, а нас вона надійно захистить. І Кремль докладе чималих зусиль до формування лояльної до Москви більшості. Це за результатами парламентських виборів. А вже зараз Путін розраховує на слабкого, непідготовленого, некомпетентного новачка на посаді президента України, якого легко переграє і на безпековому, і на дипломатичному, і на політичному фронтах. Україні потрібен лідер, який здатен протистояти Путіну і зривати його хижі плани щодо нашої країни. Україні потрібен верховний головнокомандувач, спроможний організувати сильну армію, міцну оборону і на цій основі досягти миру. Україні потрібен керівник зовнішньополітичної сфери, зрозумілий світовим лідером, який говорить з ними однією мовою і який розбирається в хитросплетіннях світової дипломатії. Україні потрібен президент, який забезпечить незворотність європейського і євроатлантичного курсу. Я поважаю вибір тих, хто
підтримав мого опонента. Цей вибір свідчить, що у суспільстві є потужний запит на оновлення всієї політичної еліти. Його не можна ігнорувати. Восени парламентські вибори, і вони дають навіть не шанс, а реальну можливість перемагати, формувати коаліцію, заходити в уряд. Там ключ до всіх необхідних змін. І саме так можна розпочати свій реальний шлях в політику. Але дуже і дуже ризиковано експериментувати з посадою президента та Верховного Головнокомандувача. Це ж не жарти. Йдеться про безпеку країни і про безпеку кожного з нас. І в програмі мого опонента нема жодного слова про Євросоюз. Тож мене не дивує, що за нього агітує Москва від Жириновського та Зюганова до нашої еміграції на чолі з Азаровим, яка вже спакувала валізи для повернення в Україну. Як і група олігархів-втікачів. І план одного з них у разі перемоги Зеленського – повернути собі Приватбанк. І, як бачите, їм не терпиться. Вони вже зараз почали реалізацію цього задуму. І подібна авантюра загрожує втратою грошей десяткам мільйонів клієнтів. А країні в цілому – дефолтом та новою економічною кризою. Тому уряд і Національний банк правильно роблять, що оскаржує це рішення. А незабаром реваншисти планують скасувати люстрацію, електронне декларування для державних службовців. Дорогі українці, п'ятирічне президентство – це не комедія, яку можна перемкнути на будь-якому епізоді, коли вже стало не смішно. І не фільм жахів, який легко зупинити, якщо вже зовсім страшно. Країна сьогодні на різдоріжжі. Або ми впевнено продовжуємо рух до Європейського Союзу та НАТО, або настає реванш. І це не буде різкий поворот одразу, це буде, попервах, малопомітне, повзуче, але впевнене повернення в сферу російського впливу. Я знаю, як багато у вас до мене претензій. Я знаю, як важко кожному з вас пробачити мені мої помилки і повірити мені ще раз. Це моя провина. Так, я не ідеальний. Але я впевнений, що ми не маємо права перекреслити все досягнене і відмовитися від європейського майбутнього. І щоб завершити розпочати і не змарнувати вже зробленого, я прошу вашої підтримки 21 квітня. І прийму будь-яке ваше рішення, адже воля народу понад усе. Втім, коли ви прийдете на дільниці, не думайте про Зеленського. І про Порошенка теж не думайте. Думайте про Україну, як її зберегти. Так само, як в 14-му ви зупинили Новоросію, тепер прошу не допустити перетворення України на Малоросію. Слава Україні!